Святкування Нового року, як і інші визначні події, варто продумати. Іще кілька років тому новорічна ніч була суто сімейною. Сьогодні це нагода ще раз зустрітися з друзями та близькими. Хоча многі сім'ї по-прежньому це вважають лучшим праздником в году, більш сильним. По причине своей там нерелигиозности не принимают Рождество как большой праздник, хотя европейские страны Новый год отмечают просто как наступающий Новый год всего лишь. Для того, аби вечір був веселий та незвичний, слід подумати про культурну програму. Дітлахам сподобаються запрошені казкові герої, а ось дорослим – гарна музика та веселий сюрприз. Визначитися з місцем проведення свята слід заздалегідь. Відповідно, за потреби замовити столик за кілька місяців. Особливо, якщо ви хочете это делать в каком-то очень популярном и интересном месте. Лучше это делать в ноябре-октябре еще, да, уже пробовать и искать место. Есть рестораны, которые за полгода заказываются, а то и за год, да, на определенное время. Все зависит от уровня клієнта, да, його стиля життя. Якщо ви все-таки вирішили святкувати прийдешній рік у ресторані, важливо знати тематику розважальної програми, щоб відповідати місцю і часу. Якщо на захід плануєте запросити знайомих, варто це зробити також за кілька місяців, щоб уникнути форс-мажорів і збігів. Не треба забувати про етикет, столовий та правила спілкування. Варто новорічний вечір бути більш відкритим і вміти порадіти за сусідів по столику.